ви знаєте, що 2 роки тому в Україні було прийнято новий порядок підготовки аспірантів і докторантів. У зв'язку з цим в усіх університетах були пролізензовані освітньо-наукові програми 3-го циклу. І перед всіма абсолютно університетами України поставлена задача освітницьких програм і розробки їхнього змісту. І всі ті, хто стикаються з практикою освітньої роботи з аспірантами, знають, скільки проблем виникає. Проте проблеми ці, колеги, вони транснаціональні і глобальні. Не тільки у нас є проблеми з формуванням аспірантів, вони є в усьому світі, тому що це дуже складна робота виховати дослідник. Отже, у будь-якому європейському університеті на сьогодні прийнята концепція так званої структурованої підготовки. Це означає, що є певне навчання, яке вимірюється в кредитах, яке має певні часові виміри. Дуже в багатьох університетах, до речі, в кредитах вимірюють і дослідницьку роботу. Проте найсильнішим трендом європейського освітнього простору в останні 15 років є тенденція включати в ці навчальні програми так звані загальні навички. Це пов'язано з тим, що радикально змінилися умови здійснення науки. Ви всі розумієте, що сьогодні в усьому світі відходять від фундаментального фінансування наукових інституцій, переходять до проєктної роботи, виникають глобальні наукові проєкти. І це все вимагає зовсім інших навичок науковця. І на сьогоднішній день навички інформаційної роботи чи навички комунікаційної роботи стають не менш важливими, ніж навички дослідника. Еволюція, яка відбулася в європейському просторі вищої освіти з 2003 року, коли вперше в Болонському процесі почали регламентувати докторську освіту, вона просто вражаюча. Уже 4 рази переглядалася порядок регламентації, рекомендації до здійснення освітніх програм 3-го циклу. Ну і тут таким бенчмарком чи кращою практикою на сьогодні є практика Великої Британії, де розроблена така своєрідна комплексна програма, вона називається ВІТА. І вона починає роботу з молодими дослідниками з аспірантських років, але продовжує і допомагати їм так званій ранній кар'єрі. І інструментом, за допомогою якого вони розвивають різні навички, зокрема загальні навички, є так званий Research Development Statement, так, або інструмент оцінки і розвитку навичок науковців. Ми всі розуміємо, що виховувати науковців і аспірантів дуже складно і дорого, тому що в усьому світі вони дуже нечисельні. В великому науковому проєкті може бути 1, 2, 3 дослідницькі позиції для аспіранта. І у нас в Україні, ви знаєте, щороку в червні міністерство розподіляє державне замовлення, і читаючи цей наказ, ви зі здивуванням можете побачити одне місце на якусь спеціальність в якомусь університеті. І виникає питання, яким же чином на цьому одному місці може університет здійснити навчальну підготовку. Тому в усьому світі є тенденція до того, щоб створювати найрізноманітніші форми, найрізноманітніші комбінації за найрізноманітнішими принципами міжінституційні об'єднання. Важливо є те, що ці міжінституційні об'єднання можуть носити загальнонаціональний характер. І на мою думку, в Україні, зважаючи на те, що у нас прийнятий доволі уніфікований порядок змісту підготовки, я буду сьогодні про це трошки говорити, мабуть, найдоцільніше було б сформувати таку національну мережу, тренінгову мережу, в межах якої могли би бути представлені загальні навички, і робота з інформаційними ресурсами дуже важлива складова цих навичок. Для чого потрібна міжінституційна модель і, зокрема, для виховання загальних навичок? Передусім, для того, щоб не читати курси для 1, 2, 5, 10 аспірантів, а щоб об'єднувати крупні групи. По-друге, звичайно, найважливіше – це те, що в таких освітніх кластерах і мережах може накопичуватися досвід. І ми всі розуміємо, і ви, працюючи в своїй галузі, розумієте, що ніхто сьогодні не може охопити все. Мимоволі у кожного з нас виникають спеціалізації, тому колаборативність в курсах для аспірантів – це неуникна реальність. І одна людина не може, в принципі, викладати на 3-му циклі. Також, завдяки цим колаборативним зусиллям,
якості викладання. Ну і не менш важливим є також, що міжінституційний підхід дозволяє залучити підготовку аспірантів і громадські організації, і культурні інституції, такі як музеї, бібліотеки, міські, наприклад, і бізнесові організації, наукомістки бізнеси, тому що у них теж виникають схожі проблеми, і спільними зусиллями можна було би ці проблеми вирішувати. Ну я вже не кажу про той простий ефект соціалізації і формування майбутніх peer-group, да, тому що ми знаємо, що ніяка дружба, ніякий зв'язок не є таким сильним, як той, що знаходимо ми в часи свого навчання. І дуже усталена практика в усьому світі, що ці спільні однокурсники, однокласники, і вони залишаються в науці на багато-набагато років і співпрацюють потім в наукових проєктах і так далі. Отже, які у нас державні вимоги, колеги? В пункті 27 порядку, який був прийнятий в 16 році, ви бачите, що загальні навички науковця вимагаються, щоб кожен український аспірант прослухав в обсязі не менше 6 кредитів. 6 кредитів, ну ми думаємо, так давайте собі прикинемо, що це 2-3 курси максимум. Але за ці 2-3 курси ми мусимо забезпечити величезну кількість компетентностей. Подивіться тільки на їх перелік. Це і українська мова, академічна українська мова. Це і от я виділила спеціально застосування сучасних інформаційних технологій в науковій діяльності. Така собі простенька компетентність. Як забезпечити її за такі невеличку кількість кредитів, ми розуміємо, що це надзвичайно складна задача. Ну, туди ж входять навчальні навички викладання, сюди ж входять проєктний менеджмент і управління правами наукової власності. Тобто ви бачите самі, що це дуже непідйомна задача. В жодному університеті, я переконана, немає фахівців, які би поглиблено займалися всіма цими темами. Тому неуникним є об'єднання університетів на рівні міст, регіонів і на загальнонаціональному рівні. Отже, ще раз наголошую, що для України особливо вагомим є міжінституційна модель наукової освіти. Враховуючи особливо те, який величезний розрив у нас навіть між університетами і Академією наук, я вже не кажу про розрив між університетами і державними органами управління, між університетами і бізнес, науково-міськими бізнес-організаціями. Я вже не буду згадувати про повну відсутність державного фінансування курсів спеціалізованих, які цей обов'язок фінансовий поклали на університетські спецфонди. І ми всі розуміємо, що будуть університети, які до цього поставляться відповідально, а будуть університети, які будуть лише імітувати введення цієї освітньої компоненти. Які ми можемо бачити в світовій практиці моделі цих вже інституційних об'єднань? Ну, зрозуміло, найпростіше – це консорціум університетів. Ну, скажімо, можна навести приклад консорціум університетів Берліна, Лондон Хаб. Тобто це об'єднання на рівні міста. Дуже поширені тематичні кластери, особливо в природничій науковій освіті. Ну, там презентація наводжу приклад німецького об'єднання, яке об'єднується навколо вивчення там, проблем інженерії. Або, наприклад, можна, є такі об'єднання, які вирішують проблеми там, людського розвитку сталого, чи там, проблеми інклюзивної ідеології, там, і певні проблеми генетики. Тобто способи тематичного об'єднання, тобто чому об'єднуються ті чи інші інституції, безліч. Можуть об'єднуватися, до речі, цікаво, що не лише університет в цілому, але певні окремі факультети або кафедри. В результаті в одному університеті може бути ця мережа надзвичайно складна. Тобто різні структури університету можуть мати різні ці міжінституціональні зв'язки. Ну, національні мережі, я вважаю, що для певних курсів, таких як загальні компетентності, зокрема інформаційна грамотність, як на мене, це той рівень відповідальності держави за зміст науки, які можна було б організувати для всіх університетів України, і треба про це буде. Ну, звичайно, для нас не типово, але державні інституції плюс університети, скажімо, в Великій Британії для гуманітарних досліджень дуже поширене об'єднання з музеями, дуже поширене об'єднання з державними архівами, тобто які в цей кластер входять всі ці фахівці, і вони спільно навчають аспірантів. Ну
і дуже цікаві моделі, які дуже злохочуться в Європейському Союзі, і я думаю, що в Україні є місце для таких об'єднань – це бізнес, наукові інститути, університети. Мається на увазі, передусім, звичайно, природничі науки. Які вимоги висуваються, якщо об'єднується міжінституційна громада для того, щоб створити певну навчальну програму? Абсолютно необхідно погодити принцип організації навчання, його зміст. Далі дуже важлива можливість внутрішньої мобільності, фінансова, структурна. Переважно ці об'єднання побудовані так, щоб аспіранти могли приїжджати там протягом 1-2 годин в різні університети. Я думаю, що, скажімо, Київ і невеликі міста в Болгарах чи невеликі обласні центри могли би об'єднатися в цьому сенсі. Звичайно, дуже важливим є технологічне забезпечення, це електронна система для змішаного навчання, можливість електронного доступу, тому що ми розуміємо, що таке навчання обов'язково має передбачати певну електронну взаємодію чи взаємодію електронному середовищі. Ну і комунікація, звичайно. Якщо ми говоримо про аспект уже самого навчання чи організації навчальних окремих курсів, то тут важлива експертна розробка курсів, тобто можна зібрати найкращих фахівців галузі з регіону чи з різних інституцій, щоб вони розробили певний курс, і далі вже є різні моделі. Або вони спільно викладають по модулям, або, наприклад, вони передають цей курс як певний зразок, і далі вже його вивчають і виконують окремі викладачі в різних інституціях. Тому тренінг викладачів – це ключова компонента для такого роду міжінституційних навчальних студій, тому що без того, щоб забезпечити певний спільний підхід, певні спільні вимоги до оцінювання, комунікації з аспірантами, це буде складно виконати. Ну і звичайно ж, ці викладачі мають бути забезпечені інструментами змішаного навчання і технологічне забезпечення. Наведу вам один приклад. Фінляндія. Ми всі знаємо про її успіхи в молодшій і середній шкільній освіті, але в вищій освіті вони навіть відстають від України. Тому що у них тільки минулого року був прийнятий новий закон про третій цикл освіти, який передбачив структуроване навчання, і вони мають дуже багато проблем з тим, щоб запровадити структуроване навчання. І це пов'язано з тим, що у них надзвичайно велика автономія кафедральна, університетська, введені аспірантів. Тобто немає певних загальних вимог на відміну від України. Проте разом із тим вони дуже швидко зрозуміли, що міжінституційні моделі для них буде найкраще. І тому у них створена загальна національна мережа докторського тренінгу. І уявіть собі, що всі університети погодилися лише на 2 курси. Перший курс – це національний курс дослідницької етики, другий курс – відкрита наука, або іншими словами – робота з інформаційними технологіями. Саме ці курси і в українській системі, ви бачили, це вимагається забезпечити ці навички, компетентності. І як вони виконуються? Ну, ось так виглядає електронна мережа. Якщо ти є аспірантом у Фінляндії і приналежиш до університету, який входить в цю мережу, ти маєш до неї постійний доступ. Слід зазначити, що в усьому світі і в Україні ми теж, я думаю, приходимо до цього, аспіранти не бакалаври, їх не можна тримати годинами в аудиторіях. Та з аспірантами треба працювати інтенсивними форматами, воркшопами і відпускати їх на довгі періоди самостійної роботи. Ми вже в цьому переконалися, адже докторська школа у нас 2008 року, ми пробували різні формати, експерименти, і ми тепер точно знаємо, що працювати з аспірантами треба інтенсивно з паузами. Це однозначно. Проте в цих паузах у них має бути доступ до різних електронних матеріалів і можливість отримати консультацію викладача. От ви бачите цей інтерфейс цієї системи, бачите ці 2 курси. Тобто це система, до речі, антиплагіатної перевірки, в тому числі і роботи з документами. От на прикладі нашого партнера університету Тампере. Якщо я є аспірантом цього університету, мені пропонується слухати цей курс. Але до цього, колеги, цей курс має ще очну складову. І це дуже важливий принцип, що в таких національних тренінгових системах чи міжінституційних об'єднаннях обов'язково є складова, унікальна складова.
права, яку додають викладачі цього університету. Це можуть бути окремі модулі або якісь додаткові заняття. От в цьому випадку оцей національний курс з етики підтримується двома лекційними заняттями, двома семінарськими заняттями, індивідуальними консультаціями, пишуться два есе, які перевіряються викладачі. Отже, ще раз підкреслюю, що на моє глибоке переконання, враховуючи проблеми з фінансуванням науки, враховуючи проблеми з державним замовленням, яке щороку скорочується, не треба розпорошувати ресурси, тому що всі університети можуть мучитися зі змістом цих курсів з форматами. Нам треба зосередити зусилля і запропонувати певні курси на загальнонаціональному рівні, звичайно, з модулями і компонентами, які будуть виконуватися окремо. Тепер я хочу декілька слів сказати про один з перших кроків, який зараз здійснюється в 11 українських інституціях в рамках європейського проєкту Erasmus Plus DocHub. Отже, основна мета цього проєкту якраз і є створення освітніх кластерів в 5 регіонах України. В цьому проєкті, зверніть увагу, бере дуже велика кількість інституцій, 16 інституцій, лише 4 європейських і 11 українських інституцій беруть участь в цьому проєкті. Цей проєкт спрямований на те, щоб розробити такі курси, ну, спочатку, звичайно, в рамках цього DocHub, тобто в рамках тих інституцій, які вже погодилися на таку міжінституційну співпрацю. У нас є європейські партнери, і ну, тут ви бачите перелік університетів, які беруть участь і стануть в майбутньому центрами цих регіональних докторських кластерів. Це наш університет, Європейська академія, Національний університет Львівська політехніка, Харківський національний університет, економічний університет Кузнеця, Дніпропетровський національний університет Гончара і Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. В усіх цих університетах будуть запроваджені за принципом міжінституційної взаємодії курси з англійської мови для аспірантів, яка, ви знаєте, не менш є вагомою навичкою для сучасного науковця, і з так званих загальних навичок. В нашій роботі ми погодилися, що для розвитку загальних навичок будуть сформовані такі програми. Робота з інформаційними ресурсами наукової комунікації, управління даними досліджень, проєктна робота, планування кар'єри, права інтелектуальної власності і навички викладання. І зараз я би хотіла показати вам деяку міру нашу роботу над курсом роботи з інформаційними ресурсами. Хочу зазначити, що досвід викладання цього курсу в нашому університеті дуже великий, тому що з 2008 року існує докторська школа, і з цього року почалося викладання. Такого роду курсів було дуже багато експериментів. В різні роки викладали ці курси різні фахівці. Ну, зараз в нашому проєкті цей курс ведуть Тетяна Зарішенка і Тетяна Борисова, яка тут присутня. Отже, завдання дуже просте. Самостійно проводити ефективну інформаційну діяльність і наукову комунікацію, кваліфіковано вести пошук необхідної інформації і зберігати її за власною системою. Тобто це те, що ми хотіли би бачити у дорослих науковців, і те, що є абсолютно необхідним, без цього просто не вижити в сучасному науковому світі. Отже, ми пропонуємо аспірантам опанувати основні алгоритми використання ресурсів, кваліфікованого пошуку, систематичного управління науковими даними, також представляємо тенденції розвитку ресурсів і вчимо їх презентувати в своїх дослідженнях. Результати навчання дуже прості, це знання системи наукової інформації, формування індивідуальної системи пошуку збереження інформації, індивідуальні профілі, володіння метриками наукового пошуку. Проте я би хотіла звернути увагу на методи викладання і методи оцінювання в цьому курсі, тому що яка проблема зараз існує при розробці курсів для аспірантів, пов'язані з загальними навичками. Я думаю, проблема ця виникає тому, що у нас насправді маленька традиція роботи з загальними навичками і на нижчих рівнях освіти. Тобто є дуже велика проблема з розробкою курсів, впроваджені як
елементів їх в змістові компоненти бакалаврських і магістерських програм. Саме тому ми маємо стільки проблем з аспірантами, тому що, на мою думку, багато з цих навичок ми могли би сформувати ще на рівні магістерських програм. І ми співпрацюємо в цьому проєкті з міністерством і говорили з ними про те, що якщо цей проєкт покаже свою успішність, то, можливо, ті курси, які будуть розроблені в рамках нього, можуть бути запропоновані і для магістерських програм, особливо науково-орієнтованих магістерських програм. Отже, ми пропонуємо аспірантам сформувати індивідуальний дослідницький проєкт, перелік джерел ресурсів, зробити огляд найцитовані ж публікації за їхньою темою, завантажити необхідне програмне забезпечення і зареєструватися відповідним чином в ньому, сформувати свої профілі в основних базах даних і, дуже важливо, в будь-якій роботі з аспірантами постійно балансувати між загальними знаннями і індивідуальними потребами їхніх досліджень. Не менш важливо є проблема різної підготовки, ми з цим зіткнулися, тому що є люди, які приходять в аспірантуру з великим досвідом наукової роботи, є люди, які приходять з великим інтересом. І у таких людей, звичайно, потреби в такому курсі вже зовсім інші, ніж ті, хто лише починає роботу з темою, яка щойно ось сформульована або, можливо, ще не до кінця оформлена. І тому також виникає багато проблем з урахуванням їхніх не лише тематичних потреб, але також рівня підготовки. І дуже важлива проблема, яка виникає в усіх курсах і загальних, і спеціальних, це проблема форматів навчання. Ми всі розуміємо, що лекційний формат не працює, стандартна семінарська форма теж не працює, але що робити? І тут це теж велика дидактична проблема, в який спосіб найкраще навчати і залучати аспірантів до, можливо, спільного навчання. Тобто для нас це залишається дуже великою проблемою. Отже, ще раз хочу підкреслити, що цей курс ми плануємо проводити протягом всього навчального року за принципом інтенсивних сесій з періодами тривалої самостійної роботи і подання до викладачів, індивідуалізованих за темами досліджень, власних завдань та результатів. Більше про наш проєкт ви можете дізнатися на сайті і на сторінці Facebook, і також запрошую вас приходити сьогодні на 16 годину. Ми хочемо зробити такий круглий стіл з проблем роботи з аспірантами. Кому цікаво, прошу приходити. Там будуть присутні і наші інші партнери, зокрема, Інститут вищої освіти та Національна академія педагогічних наук. І ми зможемо ще раз поговорити про дидактику роботи з аспірантами. Я хочу сказати, що в цьому проєкті ми вже опробували декілька моделей співпраці в міжінституційній розробці курсів. Перша модель – це коли курс за погодженими результатами навчання поділяється на модулі, і різні групи в різних університетах готують окремі складові. Потім ця програма збирається в таку єдину спільну програму, і далі передбачається, що вже фахівці кожного закладу за цією погодженою програмою читають її всю, будучи розробниками лише якоїсь її частини. У нас в групі роботи з інформаційними ресурсами, на жаль, вийшло так, що інші університети конкретно в цій галузі не мають досвіду такого, як наш університет, з багатьох об'єктивних причин, і тому ми опинилися фактично майже на самоті в цьому курсі. І от в цьому курсі буде діяти модель, коли експерти з нашого університету за допомогою залучених експертів розроблять цей курс і далі поширять його на 5 інших університетів. І вони вже будуть його виконувати. Також ми хочемо з наступного року практикувати спільне навчання аспірантів, тих, що інституції, що в Києві, зрозуміло, можуть просто прийти, і ті, що в інших містах, будуть приєднуватися через електронні засоби комунікації. Які проблеми ми побачили в такій моделі, яка, я думаю, всі погодитися, виглядає надзвичайно перспективною, я би сказала, неуникною в майбутньому розвитку наукової освіти? Перше, це насправді університети автономні, і під час ліцензування були ліцензування
такій міжінституційній структурі погодити всі ці відмінності. Тому що в різних семестрах читається, по-різному курси називаються, різні мають кредитне навантаження і різні моделі. І тому це складає таку організаційну проблему. Друга проблема – це те, що не всі університети мають однаково добре обладнані бібліотеки, однаково добре забезпечення доступу до баз даних. У наш університет, скажімо, серед наших 5 вузів, які в нас в проєкті найкраще має забезпечення. Ну, дуже важливо мені також тренінг для викладачів, тому що якщо ви програму певно написали, а лише її виконуєте, то треба все-таки ще оволодіти самому так, цими навичками, бо деколи це також складає проблеми. Ну і на загал завжди виникає проблема, що ми придумали прекрасну програму, і вона начебто виглядає для нас такою повноцінною і досконалою, але є індивідуальні потреби дослідника, які завжди знайдуться такі, що вони не покриваються цією програмою. Тому я переконана, що в докторській освіті має обов'язково бути місце індивідуальних консультацій. Отже, підсумовуючи, я можу сказати таке, що міжінституційний підхід, він не уникний з багатьох міркувань, фінансового, експертного, змістового, але він має в собі багато складностей, які ми повинні усвідомити і певним чином вчасно адресувати і убезпечуватися від них. І разом з тим, я думаю, що для аспірантів буде не краще, якщо ми будемо поєднувати всі зусилля. І не треба чекати, поки держава здійснить відповідні розпорядження. Уже сьогодні ви можете поспілкуватися з різними університетами свого міста, поговорити з обласними регіональними бібліотеками. Тобто на рівні простої домовленості можна досягти вже цих міжінституціональних погодженостей і, об'єднуючи зусилля експертів, пропонувати майбутнім науковцям якнайкращі умови для розвитку. Тому що чим краще ми підготуємо аспірантів сьогодні, тим менше проблем ми матимемо з показниками через 5-10 років. Дякую.